Привіт, дружні! На зв'язку Деніс, дружні, вирішив під останню реакцію на сьогодні діти шапочку. Добре, вирішив я, захотів, знаєте, нагадати той смак Читос. Не знаю, реагували ми на смак з кукурудзою, чи не реагували, напевно, що реагували на відео. Але це було вже рік назад, у 21-му році, і думаю, давайте нагадаємо ще раз смак Читос. Давно ми не їли Читос. Знаю, що ми зі смаком, бо я казав, що сьогодні буде чіто з сиром. З сиром ми реагували. А з кукурудзою, напевно, також реагували. Але думаю, давайте нагадаємо чіто з кукурудзою і ще раз прореагуємо. Думаю, що тут такого, якщо ми ще раз прореагуємо на той самий продукт. Так, я вже дорос, ще більший став, ніж того року. Змінився, ніж того року. Того року на російському ютубі ми реагували, це 100%. А зараз на українському ютубі. Думаю, це не буде навіть то саме, це буде різне. Тому поїхали до заставки. Деніс Рейн реагує. Сьогодні буде реагувати на кукурудзяні кульки зі смаком смачної кукурудзи. Які називаються Читос. Давайте з вами відкривати і швиденько їсти. Ця кільцева лампа обернулася. Нічого, ми її поправимо. А що вона падає? Добре, все. Давайте реагувати. Не знаю, на YouTube шорт може лишу. Поїхали. Після Kinder Maxi King хотілося би. Давайте. Кукурудза. Давно не їв. Доволі таки смачно. Прикольно. Читос в Україні. Добре, що є читос український. О. Класно. Сподобалось. Напевно, поки що 8, може потім 9 поставити. Я казав, що я смаків не відчуваю, я відчуваю, значить Kinder Maxi King такий якийсь дивний був. А ви їли Читос? Пишемо в коментарях. Думав 31-го прорувати. Ні, думаю сьогодні 30-го. Давно не їв, рік уже не їв. Розважайся з іншими смаками. Біф, бургер, ми це реагували. Кетчуп теж реагували, сир також реагували. Таке. А кукурудзу, напевно, також реагували. Я думаю, що би такого на 13 січня купити на Маланку, щоб ви глянули, багато глянули. Можна купити Читос. Точно. Вийду, що подивиться на більше Читоса, так. Не знаю, якщо подивиться.
Я поставлю 8 балів, прикольно. Смачно, апетитно. До 13 квітня 23-го, ага. О! Дивіться, друзі, що в мене лишилося. Ще скільки, ще трошки з'їмо і лишимо на YouTube Shorts. YouTube Shorts. Ну, знаєте, YouTube Shorts, понятно, що таке Shorts. Shorts – це коротке. Типа, YouTube короткий. Ну, понятно, короткі відео, так. Reels, я не знаю, що таке Reels. TikTok також невідомо. Ну, що це таке? Це просто сайт, так. TikTok. А в YouTube Shorts, понятно, так. Я б зараз на 8 годину вам комікси показати, так. Ой, давайте ще чуть і все. Ну щось смаку такого. Може дійсно втратив смак? Якийсь в мене фігово, знаєте. Кіндер Максі Кіндер, взагалі мені якийсь... Походу я захворів і смаку не відчуваю. Може бути. Доївся. Воно якось таке, якби, знаєте, блокує смаки. Не знаю. Може це все ілюзія, не знаю. А може хворий. То у коронавірусу не відчувати смаків може щось бути? Добре, попробую один, а ну. Реально смаків вроді нема. Не знаю, треба буде ще спробувати цей Kinder Maxikin. Я кажу, я хворий, може корона теж. І я не чую смаки. Добре, друзі. Підходить ролик кінцю, коротше. Не буду показувати, як я облизую. Не знаю, може щось в цьому є. Може я дійсно захворів, я не чую смаки. Так що, може ми ще раз спробуємо ще раз Cheetos. Ще раз Kinder Maxi King. Бо я реально, може через цю застуду, я не чую смаки тепер. Раном ще чув, тепер щось вже не чув. Не знаю. Бо чую так само Cheetos, так як нема смаків. І Kinder Maxi King, щось особу смаку нема. Це не може бути два продукти. Один продукт може бути, але не два. Значить, мені щось у мене реально щось не то. Добре, попробуємо тоді у 23-му ще раз ці всі продукти. І будемо після другого разу розбиратися, чи дійсно вони такі... Безсмакові. У мене дійсно, я захворів і в мене смак втратився. Пропав смак, так. Чи може таке бути, що дійсно я захворів і... Але це вже ми будемо у 23-му пробувати, коли я виздоровлю. Вже повністю виздоровлю, в мене буде появитися смаки, тоді ще раз будемо пробувати. А на цьому все. З вами був Денис Френі. Всім дякую гарно за перегляд. Бачу, що 10 лайків появилися під відео з Пінгві, Kinder Pingui. Хочете, ставте. Якщо збережеться лайки, ви будете молодці. Все. На цьому все. З вами був Денис Френі. Всім пока, це сьогодні остання реакція була. Дякую за перегляд. Всім пока-пока. Ну, маю на увазі велика реакція. Ще сьогодні покажу коміксів пару. Ну, ти всім пока. Бувайте. Це з нового кліпа сьогоднішнього, що. Переходи і дивись. Все. Бувайте.